Вітаються Укрлайф Кролайтіві. Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу торгівельна марка Гейтман та медичний центр Призма. А за мене зв'язку Дмитро Тужанський, якого ми надзвичайно раді бачити. Я хочу нагадати, що він є директором інституту центральної європейської стратегії. Пане Дмитро, вітаю. Дякую, що знайшли час. Доброго дня радий. Дякую, дуже пане Дмитро. Ви знаєте. Я знаю, що ви дуже глибоко займаєтеся Угорщиною, і виглядає так, що прийшов час так дуже глибоко поговорити про те, що відбувається в Угорщині, про роль Угорщини, взагалі в Європейському Союзі, і звичайно про взаємовідносини між Україною та Угорщиною. Тим паче, що останніми днями президент Зеленський зробив досить таку різку заяву по відношенню до Угорщини. Міністр закордонних справ відповів і виглядає так, що нібито, нібито що ми маємо якісь проблеми у відносинах з Угорщиною. Враховуючи те, що ми потребуємо ці транзитні кордони, кордони зараз, да через європейські країни, через наших сусідів, то звичайно нам дуже б не хотілося б мати такі проблеми. Давайте трошечки глибше поговоримо про те, що відбувається, бо в нас і існує трохи поверхневе таке розуміння цих подій, знаєте, з сучасною Угорщиною, хочеш ти того чи не хочеш, а проблеми будеш мати. І це не тому, що Угорщина, ну точніше, це тому, що Угорщина така, яка вона є, на чолі з Віктором Орбаном і його фірмовий стиль, якби створювати конфлікти, провокувати їх не з усіма звичайно. Але навіть якщо подивитися, які зараз відносини між Угорщиною і Польщею, це дві країни, які там історично дуже близькі, є там приказки, що там у і поляк це два брати, там і до шаблі, і до, і до склянки, так? І ось в сучасному контексті, там буквально ще три роки тому, коли в Євросоюзі, скажімо так, взялися. За країни, де є проблеми з демократією, є проблеми з верховенством права. Саме Угорщина і Польща були тими союзниками, які максимально співпрацювали, щоб заблокувати санкції один проти одного. Але, от після початку російського вторгнення, власне цей союз, якби він ну, не те, щоб він розпався, він просто зник. Більше того, Польща в бустами от пана Качинського критикувала не просто Угорщину, особисто Віктора Орбана. За його там недбалі висловлювання, явно недбалі щодо е геноциду в Бучі. Так, тобто пан Качинський сказав: якщо е Віктору Орбану потрібні якби, докази, що сталося в Бучі, він не бачить, що там сталося, то йому варто сходити до окуліста. Це в рази більш різка заява, ніж е е зробив е пан Зеленський цими днями у спілкуванні з я так розумію, шведськими журналістами і. Е тому ну Володимир Зеленський не сказав нічого такого, якщо чесно, що не говорять Віктору Орбану, Пейтеру то міністру закордонних справ Угорщини в обличчя в Брюсселі чи в інших столицях. Тобто, це ключове питання, яке зараз адресовано Угорщині в контексті, що в нас війна. Війна розв'яна найбільша війна в Європі з часів Другої світової, розв'язана там не кимось, так а конкретною країною Росією, яка прямо каже, що вона воює не просто там з Україною або проти України, а проти Заходу. І Угорщина є союзником і членом ЄС і НАТО, а поводить себе не як союзник, так, тобто. Це, знаєте, якби не те, що якийсь там докір, чи ну, я не знаю, якась там критика, чи якийсь політичний меседж. Це констатація факту. Угорщина може звичайно на це ображатися, але, знаєте, навіть з реакції Петра Сієр, як він відреагував, він, звісно, так язвив, Е, ось він так, начебто, самовпевнено прореагував. Але я вам скажу, що е якщо би їх дійсно це зачепило у горці, вони реагують інакше. Петер то реагує інакше. Це там е ну, такий скандал, скандал, там і так далі. І так далі. Тобто, з, з реакції Петрасієр то було видно, що ну, вони. Не те, щоби нормально сприймають критику у Володимира Зеленського, бо уряд Орбана взагалі погано сприймає критику від будького, але типу вони не хочуть там якось якби додатково розкручувати цю історію, тому що вона проти них. Тому що це ж не Володимир Зеленський розкритикував Угорщину чи Віктора Орбана. Це весь захід питає Віктора Орбана: Віктора: якби визначишся, ти якби союзник наш чи ти не союзник наш? Чого ти хочеш, так що тобі не влаштовує, так якщо ми можемо тобі з чимось допомогти. Але в ситуації війни, в ситуації, коли. І причиною, і контекстом цієї російської агресії є до прикладу енергетична політика. Є там газ нафта продовжувати там блокувати або намагатися заблокувати санкції, продовжувати там качати газ в тих об'ємах нафту з Росії за тими же цінами чіплятися за це. Ну це. І, і що важливо, не шукати альтернативи. Оце ми ну всі ми розуміємо залежність. Ця залежність, яка є від там ну нафти насамперед, від газу, яка є в Угорщині, вона ж точно така ж в Словаччині. В словаччині навіть вона вища. Ну так, тобто, ключовою нафтогазовою компанією в Словаччині володіють також угорці. Це також корпорація мол, але тим не менше, тобто на рівні цих політик, це те саме про Болгарію, та сама мова, але ці країни шукають альтернативу. Ці країни розділяють свою енергетичну залежність від політичної позиції, Угорщина це не розділяє. Тому, от те, що сказав пан Зеленський, це ну, якби не найгірше, не найрізкіше, і це фактично констатація факту. Дозвольте, пане Дмитро, тоді я процитую, що ж сказав пан Зеленський, бо ми постійно повертаємося до цього питання. Да? Він сказав, що поведінка Угорщини не в її, в її відносинах з Росією не відповідає статусу союзника НАТО. І от я хотіла дізнатися. от Сіатро йому відповів. Я хотіла дізнатися, чи дійсно Угорщина прийняла мільйон наших біженців про те, що написав міністр закордонних Угорщини? Ну, це цікава історія. Там треба подивитися які дані. Мені здається, що цей мільйон це вони рахують ті, хто проїхали через українсько-угорський кордон, тобто, отак вони інтерпретують те, що вони прийняли. Нема мільйона людей, які саме в Угорщині. Так сталося, що на момент вторгнення я був в Угорщині. Тобто, там за 10 днів я поїхав за міжнародним контрактом місії. Міжнародному я там спостерігав за виборами. Тобто, коли Росія вторглася в Україну, в Угорщині йшли парламентські вибори. Ось, і в принципі, я бачив, як це все відбувалося. Я ще жив біля вокзалу Нюгот, і це туди, це західний вокзал. Туди якраз прибували поїзди з України. Тобто, я вам можу сказати, ну, це звичайно там шок і все все, все, все але. Угорці е, на людському рівні, так та й навіть на політичному, насправді, вони робили все, що могли, допомагали українцям. Тобто, спочатку, це була просто люди самоорганізувалися, тобто вони зустрічали, е якби прихищали в себе в. В домівках, тобто мені брали мій номер телефона і казали: типу, можна, ми тобі передзвонимо? Бо якби ми не знаємо, тось тобто, люди, яких ми взяли, не знають ні англійської, ну ні зрозуміло угорської, бо це переважно були люди. Там ну, Київ Харків, там отакі от міста. Ми тобі будемо дзвонити, щоб якщо що, ми щось не зможемо з ними порозуміти, щоб ми могли пояснити. Ось потім і влада включилася не відразу. Насправді угорська влада включилася. Це, до речі, є ще ну, не, не основним доказом. Але оця конспірологія і популярна в Україні, до речі, ну і не тільки що там Путін попередив Орбана, Орбан готувався до цього вторгнення з якимись там претензіями на Закарпаття. Насправді виглядає все так, принаймні за відкритими даними, що якраз Орбан був так, ну, не так само, як ми шоковані, але також шокований. Він не чекав цього вторгнення, не був до нього готовий. Ось і займався взагалі іншими справами. В общем, не мільйон прийняла Угорщина, але допомагала і допомагає. Е, наскільки я пам'ятаю, до речі, якраз повернувся з Угорщини. Е, мені якраз пропонували, що типу, поїдь на громадському транспорті, бо мовляв, там е, безплатний проїзд. Я кажу, хлопці, ну я ж не, не біженець, я не буду цим користуватися. Типу, але він досі це є безплатний проїзд в громадському транспорті. Е, які там ще є допомоги в самій Угорщині? Мені важко сказати. але ну, очевидно, є оці якісь доплати. Треба от, от освіжити ці дані частина людей залишається в Угорщині, але все-таки це не ті цифри, які там в Польщі, абсолютно не ті. Ось Угорщина потребує ну там з точки зору якихось інтересів Угорщини. Угорщина потребує, умовно кажучи, українських робітників. Вона мотивувала їхній переїзд в Угорщину ще до вторгнення. Тобто, там є оця державна політика щодо ну не те, щоб асиміляція, або якось інтеграція, або мотивації українців залишатися і працювати в Угорщині, але ну це не мільйон. З приводу інших там тез пана Сіярто, що Угорщина допомагає, вона допомагає справді, не можна сказати, що там якось не допомагає. В сумах покіль інституту Угорщина не найнижча, звичайно, вона не допомагає Україні мілітарно, це її політична позиція. Хоча, от періодично виникають скандали, коли в медіа з'являється інформація, що через. Територію Угорщини проходять там озброєння або обладнання військове для України, і це такий знаєте політичний скандал. І тут уряд Орбана став е, заручником своїх же маніпуляцій, схожих до цього одного мільйона українських біженців. Які це маніпуляції? Тобто на початку березня. Минулого року, це там перші тижні вторгнення. Уряд Орбана дуже швидко ухвалив рішення про якраз транспортування зброї для України, і він заборонив транспортування через збро... свою територію. Угу. Ні, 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 ні. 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 От тут вони, вони так прописали, що от самі заручниками стали вони заборонили транспортування зброї безпосередньо через українсько-угорський кордон. Тобто, але, але і це написано в тому декреті, якщо не помиляюсь, так воно називається. Територію самої Угорщини, зброя для України може транспортуватися. Тобто, якщо зброя, до прикладу, як вона їхала там в перші місяці, особливо з Болгарії, там поїхала через Румунію, заїхала з Румунії там до Угорщини, і з Угорщини, до прикладу, до Словаччини, потім там на залізницю, і так поїхала. Це все законно абсолютно. Але Віктор Орбан, і, я думаю, угорська влада будуть це уникати в відповіді на прямої відповіді, що це законно, і будь-якого загалі контекст. Останні, останні новини: журналісти Атла Цо, це угорські розслідувачі, зафіксували, що гелікоптери хорватські через аеропорт в місті Дьор, це західна Угорщина, там під Австрією, фактично під австрією Словаччиною. Тобто вони там приземлилися і потім вже полетіли в Україну. Ну очевидно, не через е, якби повітряний простір українсько угорського кордону. Хоча, знаєте, тут такі питання: як це проконтролювати? Ну я думаю, що навряд чи б, це ж судно, його можна по цих радарах, росіяни це все бачать. Тобто це можуть бути проблеми. І е, за дивним збігом обставин, після того як ці новини опубліковані, там пішла ротація чергова у військовій. Вертикалі угорській, і ну, частина там експертів в Угорщині пов'язують якраз ці зміни з тим, що це інформація виплила і яка некомфортна уряду Орбана. бо Заявляючи, що ми не е, є частиною цієї війни, ми будемо стояти осторонь цієї війни. Це не наша війна. Ми не допомагаємо Україні мілітарно, бо це буде погіршу, ну, тобто буде продовжити війну. Ми за негайні мирні перемовини. І тут раз військові вертольоти летять через Угорщину. Тобто, це дуже погано для Віктора Ормана. Ось тому навіть з військовою допомогою там там є, є питання. Просто знаєте, це? Знаєте, який абсурд. Що в той час, коли е, інші союзники не те, щоб змагаються, хто більше дасть Україні озброєння, але відверто, як би кажуть, от ми передали там міги, там, не знаю, е, те інше патріоти. А Угорщина, навіть якщо й вона щось нам передала, ну, вона така: ні-ні-ні, не ні, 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 забудьте, ми це не робили, і нічого через наш простір не літало. Це взагалі якісь помилки і там або. ну, от. Абсурдна ситуація, але з пояснень Сір, то що мене якби більше, е, скажімо так, зачепило така маніпуляція, е, це е, те, що от там е, велика кількість, він сказав, велика кількість угорців загинула на цій війні. Оце це дуже важлива річ. Давайте процитуємо це, да бо мене теж це вразило. Дозвольте російською просто російською буде скорше, да венгерський народ уже заплатив за цю війну. Многії Венгри, члени венгерської Закарпаття, вже погибли в цій війні. І це дійсно воно якось дивно виглядає, тому що це є громадяни України. І чому міністр закордонних справ про це опікується? Це цікава річ, до речі. Гарний, гарний контекст також. Але ну, це є в угорці своє пояснення, але мене зачепило трошки інше. Я поясню знову ж таки, оцей інший контекст. Те, що етнічні угорці, українські угорці, закарпатські угорці начебто масово, і саме вони мобілізовуються в українську армію, там майже поголівно всіх забирають, відразу там після якоїсь підготовки відправляють на фронт і як гарматне м'ясо шлють на вбивство їх на, на загибель, це один із ключових наративів російської пропаганди в Угорщині. Ого, я не знала про це. так, і що погано, що нотки цієї пропаганди вони там останні кілька місяців з'являються в мейнстрімових медіа. Тобто, конспірологія, що десь там під Мукачевом стоїть вагон рефрижератор і там він закладений трупами угорських, там не знаю, цих не знаю військових. Давайте так їх назвемо, яких там силоміць відправили на смерть українська, ця оця хунта там чи якась влада. Це дуже популярна штука. Їхали, шукали. От угорські журналісти приїздили і шукали цей вагон рефрижератора. Не знайшли. Тобто, я перепрошую, що я так, начебто, якби стібуся, бо це серйозна тема. Да? Бо люди справді гинуть. Я не можу сказати, що ну, нема загиблих, там в Закарпатті, там ці жахливі новини. Але от знову ж таки ця маніпуляція, що саме українська влада, яка там, якби за, за контекстом російської пропаганди, вона яка там нацистська, вона проти угорців, вона їх там ущемляє і так далі. От щоби покарати їх там за нелояльність до Києва, призиває до армії, йшла як гарматне м'ясо, і вони там гинуть. Ну, це жахлива маніпуляція. Це ну, це не це не то, що маніпуляція, це неправда, це фейк повний. Фейк, який якби, спростований, в тому числі, до прикладу, там угорськими дипломатами, він дуже легко спростовується. Ну, це не тому, що не знайшли той от рефрижератор. Так? Ми, наприклад, з угорськими журналістами, з, з адекватними, так? які, до речі, працюють на, на передовій, вони туди часто їздять. Вони робили там серію інтерв'ю з етнічними угорцями, які є в українській армії. І, до прикладу, є такий Віктор Трошки, який добровільно він етнічний е, Він добровільно пішов в 128 двадцять бригаду. Він міг не йти, його би не призвали, бо він викладач в університеті. Але він пояснює, чому він пішов. Що це його вибір? Ось друге, він пояснює, що він в армії не відчуває ніякої дискримінації, там що якщо він угорець, то він там обов'язково має бути. Ну, я не знаю, що він там має робити, але що він там якийсь гарматне м'ясо. Він себе не відчуває. Хоча він на самому, як то кажуть, передку, розумієте? Ось і. Інший момент, от цей контекст, який ви зачепили, що міністр закордонних справ Угорщини говорить про етнічних угорців, наших громадян. Тут треба розуміти, що вони в цьому контексті мислять категоріями частина нації, так і от закарпатські, українські угорці, так само як там угорці словаччини, угорці там Румунії, Сербії, Хорватії, Словенії, навіть всіх сусідніх країн вони. Якби, якби сприймають їх як частина угорської нації. Ось це записано в Конституції. Тобто, в цих словах вони, скажімо так, потребують емпатії з боку сусідів, щоб їх зрозуміти, що це там не реваншизм, не претензії, що це все-таки є різниця суттєва між цими всіма заявами Путіна і російських оцих всіх лідерів, про... Та щиту рускоязичних, да, ця вся штука, От, там є різниця. Але е в угорського уряду є програма. Е окремо вони створили її після повномасштабного вторгнення підтримки сімей е загиблих етнічних угорців. І вони дають там, я так розумію, матеріальну допомогу. Суму я вам точно не скажу. Це якби. Етичний такий момент, я ще не з'ясував, яка там сума, ось, але за на за моїми даними вони видали. Ну і вони слідкують так: вони отримують ці офіційні дані, верифікують, чи це там етнічний горист, не етнічний, як він себе ідентифіковує, чи сім'я потребує цієї допомоги. Ось, і вони не видали більше там 20, а мені здається, 15 чи 16 оцих допомог. Тобто, знову ж таки, це висока ціна. Типу, і для угорської нації, і для української нації, бо кожен загиблий це висока наша ціна, яку ми платимо. Але маніпулювати, або, знаєте, так от заявляти, що от, якби ми от платимо таку ціну, і тут ви якби, нам дорікаєте, що ми там неадекватний союзник. Україна вся платить цю ціну, тобто ті самі загиблі етнічні угорці, про яких говорить Петер Сіяр, то це наші громадяни, українські громадяни, за якими ми також це наша також ціна, українська ціна. Тому тут це спільна ціна. Спекулювати на цьому, як на мене, з цих всіх трьох тез, які озвучив Петер Сіяр, то ця найбільш некоректна, цинічна. Ось, і чесно кажучи, от за останні там 14 місяців після вторгнення, ми ну, я наш інститут. Ми багато працюємо з угорськими партнерами, щоб якось пояснити або Знаєте, от як виходить, якщо російська пропаганда, ці наративи дуже швидко доходять від якихось маргінальних сайтів до Петра Сієрту. Да? Ось, і він їх використовує. Йому чомусь вони подобаються, вигідні йому здаються, так. І ми, от спілкуючись з угорськими колегами, намагаємося зрозуміти і пояснити їм, що нам потрібно. Якби донести тому ж Петру Сієрту, який би там він не здавався, мону кажучи, політично безнадійний для української сторони, що по перше, не ну, не можна використовувати російські наративи, ну особливо в ситуації особливо такі наративи, особливо в ситуації війни а, повномасштабної, і як йому донести ну не те, щоб правду, бо мені здається, він правду знає, можливо, не до кінця. Але донести, якби контекст, який би мав бути у двох сусідів, е які ну так чи інакше, рано чи пізно будуть в ЄС НАТО разом. Це Україна і Угорщина. Ось е ну я мушу зізнатися, ми поки якби фейлд да, провалилися. Нам не вдається це доносити, хоча там одна. Один такий, одна думка. Ну я сподіваюся, що це наші зусилля. Якщо ви побачите Петер Сір, то десь місяць тому він почав додавати до тези про негайні мирні перемовини. Пояснення, що ці мирні перемовини зовсім не означають, що Україна не має залишати за собою якби права відновити всю свою територіальну цілісність. Тобто раніше цього не звучало. Раніше звучали от мирні перемовини. Мовляв, якби все, що сталося, те сталося. Зупиняємо якби війну, і якби перемовини, і кожен лишається на позиціях, де хто залишився. Тобто, це ну, абсурдно проти взагалі міжнародного права. Петр Сірто почав додавати. Ці от такі пояснення. Ну, хочеться думати трошки оптимізму, що ми якби цю стіну таку е, угорську, проросійську і антиукраїнську трошки пробили. Але таке. Дмитро, дозвольте тоді повернутися до розмов про правду і додати до цієї правди інтереси і проросійськість, Да? Чи дійсно Орбан, його уряд є? Проросійськими, чи тут є якісь більш такі глибинні інтереси, які використовує зараз Орбан і буде використовувати, тому що йому так зручно. Тобто, знаєте, одне діло, коли людина не бачить правду, а ви тут слушно сказали, що, звичайно, вони все розуміють, бо вони є досвідченими політиками, а з іншого боку, коли вони знають те, що відбувається, просто використовують ситуацію на свою користь, принаймні зараз. Мені здається, тут все в комплексі. Знаєте, є таке розуміння, і цей такий підхід до Віктора Орбана. що Це такий, знаєте, чорний ящик, black box. Тобто складно сказати, що в нього в голові. Типу, оточення, його люди. там, Я мав кілька можливостей спілкуватися з дуже близькими до нього людей. І не те, щоб вони визнають, що ми не знаємо, якби, що там Віктор Орбан собі думає, але з контексту впливає, що якби, якби він вирішує. І от що він вирішить, так і буде. Типу, що логіки якоїсь такої, вона то ми її то бачимо, але часто вона якось так знаєте, віляє. Ось ем, є конспірологі і тому багато в конспірології. Ці конспірології, сам Віктор Орбан, він провокує та. Тобто, це одна з рис знову ж таки його режиму провокувати навколо себе ці такі містифікації, домисли. От, до прикладу, минулого року він раптом. І знову ж таки, це буде, якби я буду так трошки якби, саркастично говорити про такі серйозні речі, але він раптом вирішив поїхати на похорон Горбачова. Ну, чому раптом ну, в Москву? Да. Чому раптом? Типу? Тому що ну, я, там, я не знайшов навіть їхнього спільного фото. Вони таке враження ніколи не спілкувалися. Ну, якось розглядати Горбачова як якогось такого. Ну, вони придумали тут йому роль, що він там розвалив СРСР, це для кого важливо. Ну, Але Віктор Орбан чому ж поїхав в Москву? Це не то, що йому, знаєте, дуже кортіло. Але оце спровокувати знову ж таки всі історії, що він там десь, а може, він говорив з Путіним, а може, він зустрічався там з кимось, а може то, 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 то. -то. От і цих конспірологій багато. Наприклад, про ті гроші, які йому Могилевич приніс і дав в сумку грошей в Будапешті, коли там Могилевич жив, це кримінальний авторитет російський. А Орбан тільки ставав цим політиком. це... Кінець 80-х, початок 90-х, так в Угорщині, це якраз оце все розвал Союзу, Варшавського блоку, і Віктор Орбан тоді власне засвітився як політик, ну і, і так далі, тому подібне. Але навіть без цих конспірологій, якщо чесно, і без якихось даних, до яких в мене доступу немає. Це закриті дані, там розвіддані для мене все більш-менш очевидно, що робить Віктор Орбан. Тобто він просто маневрує, маневрує. З орієнтацією на збереження влади, тобто, якщо от проаналізувати дії уряду Орбана на міжнародній арені, проаналізувати ці його всі заяви, позиції, особливо там на основі інформації, яка доходить в український інформпростір, може скластися враження, що Віктор Орбан це політичний самогубець, да тобто він все робить, щоб йому було погано, якийсь мазохист Да? Бо він там ізольований, він попер проти України, типу, да? ізольований, ізольований в Європейському Союзі, да? Давайте будемо додавати на заході. Це може скластися таке враження, може скласти таке враження, але дивіться, як є насправді, що Віктор Орбан насправді як то не те, щоби на коні, але він досить впевнено себе почуває всередині країни. Його рейтинг… наскільки впевнено, наскільки йому дійсно довіряють люди, тобто, не, не якийсь там фейковий рейтинг, а от дійсно такий справжній. Ну дивіться, під час війни вибори парламентські в Угорщині відбулися 3 квітня. 2022 року. Тобто, під час виборчої кампанії, яку Віктор Орбан взагалі не починав як військову, В нього він не використовував наратив війни на кампанії, Да? він використовував купу цих фішок, що він приніс, як то кажуть, таке благову горщину. Він там роздавав гроші, заморожував податки, доплачував пенсії, заморожував ціни на пальне. Ну, така щедрість, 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 щедрість. І раптом вторгнення. Це ще один доказ, чому Віктор Орбан не готувався до, до війни, до вторгнення, так і він був змушений перебудувати в кампанію і він виграв дві треті в парламенті, так якраз станом на квітень, і з тих пір, от станом на зараз, це вже якби рік пройшов рейтинг Віктора Орбана близько 50%. І найближчий переслідувач. Ну, там, якщо партійний рейтинг брати, то там їм дотягують до 18-15%, Особисті рейтинги, це там які Ференс Дюрчан і Клара Добрев, в це коли це, це колишній прем'єр-міністр. Він, якщо й має рейтинг 15%, він просто не виросте вище 20%, тому що він, в принципі, привів Угорщину до дефолту в 2007-2008 роках, тому якби за нього не проголосують. Тобто він. Оптимальний конкурент для Орбана з точки зору, як би ну окей, голосуйте за нього. Ну, має стелю просто певно, і все. Так так, да, так, і так, і так, так і це сталося. Уявіть собі, тобто цей рейтинг Віктор Орбан зберіг в умовах шаленої інфляції в країні, шаленої просто. І для угорців, знаєте, це таке суспільство, яке мислить багато в чому в категорії цін і холодильника. да, тобто, це вони і пасіонарні, але для них оці ціни дуже важливі. Тобто, Віктор Орбан зміг оці всі е, якби втрати війни для Угорщини з ними зманіпулювати, що це проблема там Брюсселя, їхніх санкцій. Що проблема самої війни, але не проблема уряду Орбана. Але це проблема уряду Орбана. Його економічна політика, от те все, що він роздав перед виборами, багато в чому спровокувало цю інфляцію. Опозиція в Угорші настільки слабка, що вона навіть очевидний факт з інфляцією не змогла, якби прокомунікувати. Що це їхній, якби профтик, це їхня проблема, їхня провина. Ось тому всередині країни він почуває себе дуже впевнено. Щодо зовнішньої політики, справді є певний рівень от, ізольованості Угорщини, ось, і от я вже згадував про Польщу, там була жахлива зустріч Ворбана з е, канцлером Шольцем. Да? от у нас Шольц знову ж таки в країні він такий, якби ну, з такою собі репутацією, да, медійною, скажімо так. Але от що стосується Угорщини. Схоже, була дуже жорстка розмова: тета-тет. -тет. Після цієї зустрічі і розмови не було спільної прес-конференції, і це дуже рідко буває. Це просто була образа, ну не то, що образа, це сигнал в Будапешту: що якби ми то поговорили, я вам все сказав. Типу, але якби тут ще щось додавати і коментувати, ми не збираємось. Тобто йдіть робіть свою роботу. Ось. Але ми бачимо певні кола на заході, які. Ну, не те, щоб пристають на цю ізоляціоністську позицію е, Угорщини е, ну, в глобальному контексті щодо агресії Росії, цю таку миротворчу позицію. Але вони принаймні готові з нею працювати, слухати її. І е, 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 Віктор Орбан намагається її нав'язати. Папа Римський це один із інструментів. В руках Віктора Орбана, на якого він дуже розраховує. Тобто, будучи самим, він сам протестант, там багато папа Римський якраз був нещодавно в Будапешті минулого тижня, ось і там взагалі є моменти, наскільки діяльність угорської католицької церкви, католицької відповідає. Курсу Ватикана там дуже багато розбіжностей, дуже багато ось, але оця комунікація між між офісом Орбана, президенткою і Папою Римським з самого початку. Вторгнення російського воно має такий політичний дуже в контекст. Залі перший візит міжнародний Віктор Орбан після перемоги на виборах здійснив саме до папи Римського. Да? Це в нього було і то тривалий час залишався єдиний міжнародний візит. Тобто, це явно був шок для Орбана, що він переміг на виборах європейський лідер, дві треті. В парламенті переміг, чесно кажучи, чесно так, ну з точки зору процедури, чесно, ось, і ніхто не хотів з ними обговорити. Ось потім е, були от нещодавно були інші зустрічі. Зокрема, була зустріч з Мануелем Макроном. Не те, щоб Макрон пристає на позицію Віктора Орбана, тобто на знову ж таки по медійних, по новинних оцих всіх заголовках у Макрона також собі така собі репутація на да, в Україні. Ці всі жарти, чому він дзвонить чи не дзвонить Путіну? Ну коротше це все історія. от але. Не можемо ми порівнювати позицію Макрона з позицією Орбана, тому що Макрон в ході президентської виборчої кампанії в себе в країні 에, говорив прямо про надання зброї Україні і надавав власне зброю Україні. Тому тут позиція абсолютно різна. Але Віктор Орбан явно ставить на лідерство Макрона, ставить на його цю позицію щодо лідерство, а... де в європейському союзі чи де В європейському союзі і на заході, да тому що Віктору Орбану дуже підходить. Оця орієнтація частково на Китай і, і гра з Китаєм. Це те, що грає, що грає Віктор Орбан. Він грає з Китаєм, з китайськими грошима насамперед. Не з Китаєм, бо ну Угорщина і Китай це трішки різні історії, але з китайськими грошима. Умовно кажучи, оцей канал комунікації, який зберігає Макрон або намагається в зберігав її там. Я думаю, в якийсь момент він його відновить там і, і, і посилить з Росією. Це також якби позиція Орбана. Він хоче бути частиною цих мирних перемовин і так далі. І так далі. Орбану дуже імпонує не те, щоб така антиамериканська позиція, але така от європейська, от як. Ну, є таке поняття як стратегічна бот, автономія да, в Європейському Союзі. Автономія насамперед від Сполучених Штатів, так і це якраз те, на що орієнтується Віктор Орбан. Тобто ця автономія ЄС і в ну, конкурування з Сполученими Штатами, певне, це також те, що Орбану подобається. Тобто Макрон зараз для нього це ключовий орієнтир в Євросоюзі. І знаєте, не виключаю, що Віктор Орбан буде намагатися. Використовувати Францію Макрона як своєрідний такий не те, щоб дах, але як канал подолання своєї цієї міжнародної ізоляції. Крім того, що до прикладу, ця же Франція їхня компанія Framatom, вона може вирішити проблему для Орбана з побудовою атомної електростанції пак 2 це контракт. Угорщини з Росатомом, дуже проблемний контракт підписаний в 2014 році. Якраз в ті тижні місяці, коли Росія анексовувала Крим і окуповувала Донбас. Віктор Орбан цей контракт підписав. Він виглядав дуже-дуже, вибачте, мені сексі, бо Росія давала 10 мільярдів кредиту. ось, Але з тих пір нічого не відбулося. Вже є навіть такий жарт, що. Діти чи дитина Петера Сір вже народилася пішла до школи, а бо це був один період. А якби спак 2 там навіть і цеглинки не поклали. Ну і це правда, то, в принципі, проект не розпочали, не розпочали. Розумієте, проект. дивіться, це ж те, що нічого не будується, це ж не привід, що кошти не освоюються. Ага, Тут, ну освоються. Такий підхід там же ж можна дозволи всякі робочі групи створювати, консультантів наймати там, міряти. Там це Пакш, це територія такої сейсмічної ну, активності. Тобто, оце як це схожа історія, як з, з Туреччиною, з цією якраз Акум, якщо я не помиляюсь, атомно електростанції, яку якраз Росатом встиг запустити. Ось і оця французька компанія, Фраматом, вона є супідрядником Росатома, і ага. я не виключаю, що для Віктора Орбана і як він діє зазвичай міжнародна політика амбіції це все класно. Але він розуміє, що це його его міжнародне, воно значно більше ніж ця маленька угошна і її вплив. Тому Віктор Орбан завжди не забуває про конкретні речі гроші в міжнародній політиці, і для нього Макрон і Франція це також можливість нарешті запустити оцей пакш проект, якщо цей фраматом замінить Росатом як ключовий підрядник, тому що це спростить багато що. Це розв'яже Орбану руки з точки зору там санкцій проти атомної от, енергетики російської, які в принципі вже запроваджені сполученими штатами, які беруться якраз країни G7, в тому числі з Франції. Там є оця угода. Бачите, коли ми говоримо про якісь там. Антизахідну або якусь стратегічну автономію в позиції Макрона, то Франція увійшла в групу G7 країн, які поставили собі за ціль робити все, щоб витіснити російську атомну енергетику з західного ринку, так от і це дзвіночок для, для Орбана. як би він там не орієнтувався на Макрона, чому тому, що для Франції інтерес, у них хороша, потужна галузь, яка готова заповнити там, де Росатом собі діє, як він діє, і це угоще. Там насамперед, Словаччина, там одна з них. Тому не все так погано Ворбана з точки зору якби, його там, майбутнього, політичного майбутнього всередині країни. Насамперед, що його найбільше цікавить. Тобто, треба розуміти, не репутація цікавить Віктора Орбана з точки зору там політики, і особливо з точки зору російської агресії в Україні його цікавить те, щоб він залишився при владі там, він орієнтується до 2030 року. Так він це озвучив. Подивимося, що в нього вийде. Ну щонайменше, найближчі 4 роки, три вже роки, він буде при владі. Ось е, крім того, е, він намагається, знаєте... І це їхня насправді офіційна стратегія. Вони ще не придумали ніякої якби, її назви. Вони просто її описують як в Коніківіті. Це принцип, коли ти без різниці, в якому ти альянсі, якщо ти в ЄС і в НАТО, це не має тебе лімітувати у співпраці з тими. Хто якби намагається цей альянс зруйнувати, якщо це в твоїх економічних інтересах? Це звучить абсурдно за це власне якраз критикують уряд Орбана, але це щоб ви розуміли станом на зараз офіційна стратегія. Не просто позиція, а стратегія уряду Орвана. Тобто, вони кажуть, в принципі, байдуже, що Китай хоче там підірвати чи Росія НАТО зсередини, так ми будемо з ними працювати, тому що це нам вигідно. Якщо ви не хочете, щоб ми з ними співпрацювали, дайте нам аналогічно вигідні контракти. Але розумієте, це знову ж таки це чергова маніпуляція, тому що. Не може е, будь-яка демократична країна ринкова економіка і прозора економіка дати такі самовигідні контракти, там по кредитах, по газу чи по нафті, як мафіозна Росія. Чи авторитарна тоталітарний Китай, да, де завжди гроші це є просто інструментом впливу. Нафта це є інструмент впливу. Тобто, сама по собі нафта, ну там Росія заробляє, звичайно, на ньому ці всі межі Кремля заробляють. Але їх насамперед цікавить політичний вплив. Тому, це знаєте, черговий такий, як на мене, логічний стрибок Орбана. Ну, він поки його використовує, бо поки він може це використовувати. Туди, куди рухається і як рухається, ЄС і НАТО, це вони якраз оці, скажімо так, прогалини або хитрість Віктора Орбана, якби мені здається, обмежать вже обмежують, і це добре. Дмитро, давайте повернемося до відносин Орбана, точніше Угорщини та Китаю, бо це цікава на правду річ. Бо я дуже пам'ятаю гарно, коли Китай висунув ці 12 ініціатив, 12 пунктів по примиренню, да, то Угорщина підтримала ці 12 пунктів, і це було досить цікаво. Ви, і ви вже згадали, що Угорщина зацікавлена, а точніше Орбан зацікавлений в грошах Китаю. Давайте трошечки про це і наскільки Китай дійсно може. Отримати вплив на Угорщину, бо Китай завжди заходить з грошима, і ну тут система відома. Да то він просто інвестує, але не просить нічого зворотні на зворот, да? і тому це цікаві рецікаві речі. На да? коли Китай оголосив свою стратегію один пояс, один шлях для якраз Європи, то ще раніше, ще раніше, 17-й рік, якщо я не помиляю, чи 18-й. Так то якраз презентацію для оцієї центральної Європи або Балкан, Центрально-східної Європи, тобто не для Західної Європи, Китай зробив саме в Будапешті. Це була амбіція уряду Орбана, і от коли кажуть, що там уряд Орбана там орієнтований виключно на Росію, вони там є їхніми маріонетками. Треба розуміти, що з десь з 18-го року. Уряд Орбана серйозно переорієнтувався на Китай в своїй політиці, економічній політиці, цих візитів, загравань. От. І от цей, конференція це була перша перемога Віктора Орбана у налагодженні співпраці з китайцями. Історія: один пояс, один шлях цього проєкту. ну, така собі, да? тобто вона, в принципі, майже згорнута. Вона проблематична, тому що окремі країни, там Балканські країни, особливо, які понабирали ці китайські кредити, начебто вигідні, потрапили в цю кредитну пастку. І взагалі, оця китайська кредитна політика за кордоном, вона і є. Оцей ну так вона і називається кредитні пастки. Так? Це коли ти даєш кредит, країна там умови ти так прописуєш, що країна не може їх виплачувати, і ти фінансово щонайменше забираєш в рази більше, ніж твій кредит. Тобто Росія це використовує з політичним цілем. Окей, окей, не платіть кредит, але давайте ви там нам якісь розвіддані здавайте і так далі. І так далі. Китай поки ще ну можливо і проситься, але я думаю, вони розвіддані інакше отримують, ніж росіяни. Менше з тим. І Угорщина, якби знову ж таки виглядає так, що вони ж якби цю помилку не зробили, або її принаймні остерігалися. І до прикладу, вони також спочатку підписали там ряд цих всяких меморандумів і документів про кредит на будівництво залізниці від Будапешта до Белграда, тобто, якраз на Балкани, що їм економічно, начебто, вигідно, так ось. Але потім зрозуміло ну, нічого ж не будується, щоб ви розуміли, ось і виглядає так, що Угорщина якби й хоче побудувати ту залізницю, але не за китайські гроші. Якби вони з китайцями там не дружили, ну, всякому разі, не за китайський кредит. Гроші. Ось так. Ем, інший ще проект, який був за ці роки, це е, у, університет в китайський. вони хотіли відкрити в Будапешті там цілий кампус, землю давали їм. все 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 але. Партія Фідес програла на місцевих виборах в дев'ятнадцятому році опозиції в Будапешті, і якраз Гергейв Корочань, новий мер, він сказав: Ні, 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 чуваки, типу, ми от такими проектами не займаємося якби ну виграв він ту боротьбу. Тобто Орбан програв. І третій такий великий проект, який зараз вже почав реалізовуватися, є таке місто Дебрецен, це якраз східна угорщина. Від України це 130 кілометрів. Тобто, це для нас також цікаво, важливо, якщо це брати саме як економічний проєкт, тому що Китай планує побудувати в Дебрецені, де на минуточку БМВ будує вже найбільший свій завод в Європі, якщо не помиляюсь, після Німеччини. Вони будують завод по виробництву. Знову ж таки, це буде найбільший китайський завод по виробництву акумуляторів для от, електрокарів. Тобто Дебрецен стає таким хабом. Автомобільним, і як на мене, це шанс для України, тобто. Щоб не просто наші робітники тут їздили працювати, але щоб принаймні західні області України ставали частиною цього кластера і виробляли там у Львові на там в Закарпатті є ці заводи з контракту електроніки, якраз заточені на оце все обладнання для автомобілів. Мені здається, що це коротше може бути дуже перспективна штука, якщо цим правильно скористатися. Але там зараз протести в Дебрицині проти цього заводу, ну ви розумієте, акумулятори це. Ну, відносно екологічна історія, самі акумулятори Я маю на увазі. Хоча от електрокари це екологічна історія. Ось тому, це ці гроші, які частково Віктор Орбан з китайцями хоче втілити, зберегти в себе в країні. Вони йому потрібні, ось але, але питання, як це все буде з приводу політичного контексту. То тут значно все, як то кажуть, інтригуюче і цікавіше. Тобто, там були кілька збігів, і Віктор Орбан його у Тугорщина явно грала на руку Китаю під час оцих миротворчих зусиль або камінауту в Китаї. так. Там не тільки оті були 12 пунктів. Якщо ви пам'ятаєте, візит Сі і зустріч з Путіним співпало в часі з, з ордером на арешт Путіна. так. Uh, і на мою думку. І перший раз Угорщина сказала, що не арештує Путіна, якщо він приїде в Угорщину, це якраз під час візиту СІ і зустрічі їхньої, і це був комплімент не стільки путіну, скільки якраз комплімент Сі, що мовляв, не всі на заході, якби вважають, що Сі зустрічаються з військовим злочинцем. Да? Тобто, це про це історія. Ну зараз це вже там вони всюди це повторюють, що ми не арештуємо Путіна. Ну, розумієте, Путін не приїде в Угорщину, тому легко говорити, що ти його не арештуєш. Тобто, це черговий популізм, блеф і так далі. От я би хотів побачити, що би робила Угорщина, якби би Путін приїхав, от як Віктор Орбан раптом вирішив приїхати в Угорщину. От я думаю, що це ну, катастрофа була б чергова для політична для Віктора Орбана. Ось тому що не арештувати вони б його не змогли. Тому така історія. Тому з китайцями так. І Віктор Орман буде далі підігрувати. Йому подобається ця позиція Китая на примирення, на умиротворення. Це те, що якраз збігається з його позицією. Але щоб, знаєте, так от підсумувати, звідки береться оця позиція умиротворення від Віктора Ормана. Угорці її пояснюють, знаєте, дуже такими. Не те, щоб ліричними, але такими дуже якби, політичними в категорії. мовляв, ми не хочемо війни, ми там пацифісти, ми якби через війну багато завжди втрачали. Тобто, мовляв, це в нас в генетичному коді. І все таке інше, і це правда частково. Ну знаєте, а начебто українці хочуть війни. розумієте? це такий знав такий такий абсурд. І я їм також вкажу, що от є ця книжка Криваві землі Тімоті Снайдера, і це ж про нас з вами. Тобто, ми так само, як і ви, не хочемо цієї війни, не хотіли ніколи. Тобто, ну що ми самі прийшли і сказали: Дайте, вбивайте нас геноцидно, ну, от там в Бучі, в Лимані кажу, ну про що ви говорите? Але для Віктора Орбана це дуже прагматична історія, тому що починаючи з 2010 року, прагматична історія це закінчення війни. Чому тому, що з 2010 року, відколи він безперервно привладя, вся його якби весь його режим, весь його успіх він будується якраз на тому, що він одночасно якби співпрацює з різними полюсами, з великими державами, тобто від Євросоюзу він бере дуже прозорі чисті кошти з єврофондів. Від Сполучених Штатів він пробував в часи Трампа найкраще брати військові технології і озброєння, тому що воно там найкраще. Від Росії брати дешеві енергоресурси і на цьому заробляти додаткові прибутки, які тобі. Ну, умовно кажучи, навіть кеш, який тобі дозвол... ну, там дозволяє купувати медіа, проводити всі ці помпезні форуми консерваторів, доплачувати за лояльність своїм, не знаю, цим підданим, можна так навіть сказати, і від те саме. Тобто брати ці інвестиції і і між у цих. Чотирьох китів, знаєте, грати роль такого великого лідера, мовляв, угорщина. Це Віктор Орбан, він візіонер, типу він такий крутий, і так далі. Ну тобто, подивитися на на, на масштаби Угорщини і так далі. І початок російського вторгнення в Україну це кінець цим всім історіям, тому що ти не можеш балансувати так. Світ ділиться так, на біле і чорне. Ти вже не можеш якби, бути одночасно на чотирьох стільцях. От е в даному. Випадку, що найменше в тебе один важливий стілець, якби випадає, це російський стілець через санкції. Через мораль, етику, тобто знаєте, говорити про мораль, запрошувати папу римського і в той же час знову ж таки не давати адекватну оцінку. Тому тобто, уявіть, Віктор Орбан, одна з ключових риторик його в середині Угорщини міжнародне, що ми захищаємо традиційну сім'ю, не чіпайте наших дітей там ви ЛГБТ, хочете розповсюджувати в школах. Тобто, діти, це наш типу, якби скарб. І в той же час, коли Путін викрадає дітей, да, його режим викрадає, що є геноцидним явищем, і ти кажеш, ми Путіна не арештуємо за це, ну, типу, ну, це жах. Да? Тобто, це настільки дисонанс. Ось. І тому, що робить Віктор Орбан? Він ну, для нього це. Якби складний вибір, він його не хоче робити. Він не хоче позбуватися цього залежності або зв'язків з Росією з багатьох міркувань, тому що вигідні ціни на газ і нафту дозволяли йому заморожувати ціни на пальне, ціни на комуналку. Тобто для нього це електоральні втрати. розумієте? тобто, це не те, що от він блокує там, каже: ми от будемо блокувати зближення України з ЄС і НАТО поки не вирішиться питання нацменшин. Тобто, якщо він не блокуватиме в якийсь момент, йому це електорально нічого не, не загрожує, його рейтинги не впадуть так. Але якщо він втратить вигідні контракти на газ і нафту, тобто перед виборцями треба буде звітувати, чому ціни на пальне так різко зросли, чому комуналка так різко зросла. Ось і так далі, тобто, це будуть. В конкретні наслідки, так, ось тому він буде до останнього уникати рішень, блокувати їх допоки зможе. Рішень щодо Росії він це власне робив там. Подивитися, як шостий пакет санкцій. Ухвалюється. Це був якраз рік назад, в травні минулого року. Тобто, версія шостого пакету була презентована. Версія, яка власне, була ухвалена в кінці травня. Вона була презентована на початку травня. Віктор Орбан режим його три тижні через ці всі бюрократичні всякі нюанси відтягував ухвалення шостого пакету, пакету щоб ну, відтягнути навіть на три тижні, щоб ще більше споживати оці всі якби, переваги сидіння на чотирьох сільцях. Тому закінчення війни для Віктора Орбана, це не насамперед не якийсь там моральний орієнтир, чи там, зберегти життя. Там, Зберегти життя тих же угорців. а це шанс, що от якщо війна зараз припиниться і контракти з Росією збережуться, санкції на Росатом не будуть накладені, що вони вже і не будуть накладені. Розумієте? тобто повернутися до те, що ми розуміємо, бізнес е з'южо, якби вже умовно кажучи, після війни це саме Віктор Орбан робив в 2014 році. Я вже згадував, коли підписувався ПАКШ-2. Тобто, в той час, коли Росія анексовувала Крим, окуповувала Донбас, починала от агресію проти України. Які б там не були санкції проти Росії, вони накладалися, тобто, світ реагував. Відповідно закривав, е, хоч якісь можливості для Росії, розривав ці зв'язки. Я маю на увазі в перший рік. Да, це вже потім пішов Nord Stream 2, і ця вся історія абсурдна. От. Угорщина не на хвилинку не зупинялася тоді в 2014 році. Вона мислила категоріями «Окей, окей, поки ви там граєтеся в геополітику і обриваєте свої зв'язки з Росією, ми їх будемо нарощувати і заробляти гроші. От Віктор Орбан хотів би робити це і зараз, але робити він цього не може. Тому от він буде відтягувати до останнього, наскільки йому будуть давати всі ці контракти, зв'язки з Росією, буде крутитися, бо відповіді стратегічної на запитання, як жити угорщині, куди рухатися в умовах, коли Росія перетворилася на це, не просто знаєте Чорна діра там в на карті світовій. А це ну, це агресор на десятиліття. Да? Тобто, це е, ну важко це ж порівняти, бо це навіть і не Друга світова. Тобто, коли е, залізний занавіс закривається, от як жити з ним? У е, Віктора Орбана відповіді немає, і він цієї відповіді дуже боїться. Бо він не ну, він розуміє, що альтернативи немає. Він так чи інакше, рано чи пізно е, змушений буде свої зв'язки з Росією якби скоротити, а це буде загрожувати його владі всередині країни. Оце ключове. Дмитро, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Ми вам за це дуже вдячні. Дякую вам. Дмитро Дужанський був сьогодні з нами на зв'язку. За що ми широ вдячні і, звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайте з нами, це був у проєкті.